С боксерского ринга в художественную мастерскую во Львове спортсмен решил завершить карьеру, чтобы писать картины. Что заставило мужчину сменить профессию, узнавала Галина Якушко. Это один из последних поединков кандидата в мастера спорта Ивана Притулы. Боксом он занимался профессионально и неплохо этим зарабатывал. Мене спочатку сміялися, думали, що мене в боксі, напевно, що пробили, що я почав малювати. Завершить свою почти десятилетнюю кар'єру заставило желание рисовать, сменить боксерские перчатки на холст и мольберт, подсказал сон. Було картин багато червоних, червоного кольору. Я вже не пам'ятаю, які вони там іменно були, чи то ті самі, які зараз, чи не ті, але була картина галерея, виставка, згадую якусь виставку. Ну, це моя, напевно. Стіни своєї майстерської Притула розписав стихами Ліни Костенко, перчатки повісив на гвоздь, як напоминання про минулій житті. Всі картини в експресивному красному цвіті, на них жінка з чорними волосами. Не на камеру художник признається, це бувша возлюблена. А тут взагалі мали бути на цій картині дві лелеки. І вже їх почав малювати. Я відчуваю, що тут щось не то має бути. Має щось бути інше. Має бути червоний колір, експресивний і чорний. Має бути якась жінка. Взяв мастихін до рук, фарбу і зрозумів, що тут далеко не місце. Тут має бути Джулія. Это одна из первых работ художника-боксера. Он написал ее, когда еще учился в школе. Уже тогда учителя заметили, у автора есть талант. Сейчас картины художника украшают стены не одного дома. Коллеги объясняют, все из-за того, что в работах Притулы есть эмоции. Это один из подразделений современного мастерства. На самом деле, это тогда, когда интуитивно человек намагается кольорами выставить все то, что в него где-то на душе. Снимать перчатки с гвоздя художник не собирается. Говорит, к поединкам приходилось готовиться, а к творчеству он был готов всегда. Я чувствую, что я отпочиваю. Да? Да, это отпочинок. Галина Якушко, Юрий Голубенко. Подробности. Телеканал Интер. Львов.